Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже 600 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 24 червня українські воїни знищили 223 910 окупантів. Ворог втратив 4024 танки та 7804 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 4015, а РСЗВ на 619 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 383 одиниці. Також окупанти втратили 314 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 6731 одиницю. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 3460 БПЛА та ліквідували 1228 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 548 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!